Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі Сейм Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко і ми з вами ознайомлюємося з ОС Сейм, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 10, розділу коучинг для себе та 1 на 1. Тема контроль рішень від коучингу. Ми розглянемо 3 звичайних способи обліку ваших рішень та 3 системних способи обліковувати ваші рішення і створювати собі органайзер. На прикладах розглянемо перший і другий системний спосіб обліковувати рішення і створювати органайзери. Ви навчитесь способам обліку, як обліковувати рішення, створювати чек-листи для виконання запланованого і отримаєте суперову можливість подумати, як в своєму житті все обліковувати. Було б добре, якби ви переглянули попередні та наступні відеорозділи, щоб повноцінно зрозуміти суть питання. Посилання внизу під відео та в хештегах. Буду вам вдячний, якщо для початку ви зробите благородні справи. Уподобаєте відео, жміть лайк, уявите себе вже зараз впевненою, організованою і дисциплінованою людиною, найкращим супервайзером, собі та іншим. І хай цей образ буде з вами. Розпочнемо. Як обліковувати результати коучингу? Є багато способів. Звичайних. Перший. Прокоучився, сказав собі і всім, щось запам'ятав і пішов жити попереднім життям. І дай Бог, щоб пізніше згадав та зробив обговорене. Другий. Результати записати десь на якомусь аркуші і дай Бог, щоб він не втратився та час за часом, його переглядаючи, можна було щось зробити. Третій. Записати висновки в органайзер, CRM чи мобільний, та по висновках діяти. Спосіб дієвий, добрий, але не системний, бо з часом питання потрібно переглядати та коригувати. А коли втрачена історія роздумів, зазвичай потрібно робити додаткову роботу. І втрачаючи час, те, що вже робили, робити повторно. Тому в нашому випадку і для організованого життя будь-якої людини будуть найкращі 3 інших способи, але системні. З застосуванням їх по мірі досягнення організованості та необхідності. Перший системний. Це запис коучингу на шаблоні алгоритму коучингу. Починати варто з застосування цього способу. Беремо конкретне питання, з нього проводимо інтелектуальне тренування, мозковий штурм, коучинг і відповіді записуємо напроти питань. З'являється такий собі чек-лист думок і дій з одного питання на певну дату. Через певний період часу беремо цей чек-лист, читаємо відповіді на питання, робимо висновки, що реалізовано, а що ні, і що потрібно обдумувати і змінювати. Беремо новий шаблон, алгоритм, заповнюємо його під це питання, вказуємо дату коучингу і його результати заносимо в чек-лист. Таким чином, з одного питання з'являється 2 чек-листа з певного питання з відповідними датами. І так далі. По мірі реалізації питання нам потрібно декілька разів робити коучинг і кожного разу переглядаємо попередні та заводимо наступні чек-листи до реалізації потрібного. Для історії потім можна буде зберегти ці чек-листи. Так потрібно робити на початку вивчення коучингу. Завчення питань коучингу до звички. Та при розгляді конкретних важливих стратегічних питань, які потребують довгого і глибокого обдумування. Можна з роздрукованим шаблоном декілька днів ходити і обдумувати питання. І тільки по закінченні обдумування створити чистовик та занести відповідні пункти в органайзери для виконання. При такому способу обліку коучингових питань вестиметься облік дій з певних питань, а саме життя відбуватиметься в іншій системі обліку. Другий системний. Робимо окремі коучинги з одного чи декількох питань та заносимо відповіді в табличку, в якій ведеться повний облік питань коучингу. Можна в Excel. В ній занесені дані всіх коучингів. Можна за допомогою фільтра знайти через питання чи дату будь-який етап коучингу. Переглянути його, оцінити, побачити логіку і послідовність прийняття рішень та динаміку виконання. Так наглядніше, зрозуміліше, легше приймати рішення і можна контролювати себе чи когось іншого.
Цей варіант добрий для впровадження для себе на етапі системного вже застосування коучингу. Та і для керівників і наставників, які когось коучать і відповідно повинні забезпечувати облік, послідовність і контроль дій. При такому способу обліку коучингових питань вестиметься облік дій з всіх питань, що коучаться. Коучинг вже буде у вашому житті великою частиною організаційної системи. Але поки не стосуватиметься поточних питань особистого і професійного життя. Третій системний. Ми вже досконало знаємо питання коучингу. На пам'ять. І вони увійшли в наші звички. Маємо навик застосування коучингу і досвід, який дозволяє чітко і швидко приймати рішення, за яким шляхом робити планірки і коуч-сесії для себе та інших. За маршрутом 1, 2 чи їх симбіозом. Можемо жити в одній системі та вести облік всіх життєвих питань в нотатнику щоденнику. Чи в особливій CRM, просто автоматично роблячи записи по результатам планірок та коучинг-сесій для всього свого життя чи управління компанією. Але для повноцінного такого обліку і наявності повноцінної системи варто мати спеціальний нотатник, придбавши його чи відповідним чином розграфивши типовий або використовуючи спеціальну інтелектуальну CRM під себе відповідно запрограмовану. Але ці нотатники і CRM не такі, як звичайні. Вони націлені не тільки на результат, а й на емоційну складову. Це успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Про третій системний спосіб організації свого життя ми поговоримо в наступному уроці. А зараз про перший і другий системні способи обліку коучингових питань. Почнемо. Є шаблон алгоритму коучингу для себе. Є питання. У нас є шаблон алгоритму коучингу для себе. Ми його заповнюємо або в електронному вигляді зберігаємо у відповідний файл чи у відповідну вкладку. Зараз ми покажемо вже заповнену форму для пришвидшення процесу, а в житті кожний пункт вам потрібно буде записувати після обдумування. Якщо заповнення відбувається в електронному варіанті, для зручності запису можна розширити ячейки. Заповнювати. Наприклад, щоденний коучинг та щотижневий коучинг для питання «Стати щасливим за 2 місяці». Коучинг проводиться 15 липня. Це вже 15-й день формування щастя, бо розпочали ми 1 липня та плануємо закінчити 1 вересня. В записах буде чітко видно, як людина, що коучить себе, прийняла рішення. Беремо звичайний шаблон форми коучингу 602. Ось він. Розширяємо колонки для запису, щоб було зручно записувати. Так робимо з 3 колонками. Робимо копію шаблону і зрозуміло його називаємо. Підписуємо. Коучимо питання за алгоритмом, але з самого початку розглядаємо варіант маршруту 2. Будемо уявляти, яка була б правильна відповідь в кожному блоці на кожне питання. А потім уявимо, що цієї відповіді не було, відповідно ми вимушені були б коучитися за маршрутом 2 горизонтально. Або просто, якщо й маємо реально правильну відповідь, маємо зобов'язання для цього варіанту коучингу пройти весь маршрут. Розпочнемо. Блок 1. Відповіді на питання виглядять так. Якщо відповіді є, переходимо в блок 4. А якщо відповідей немає, або потрібно глибше вивчати питання, переходимо до блоку 2. Блок 2. Відповіді на питання виглядять так. Формуємо відповіді на питання, що і коли зробити. Якщо відповіді є, переходимо в блок 4. Якщо відповідей немає, або потрібно глибше вивчати питання, переходимо до блоку 3. Блок 3. Відповіді на питання виглядять так. Формуємо відповіді на питання, що і коли зробити. Якщо відповіді є, переходимо на блок 4. Якщо відповідей немає, або потрібно глибше вивчати питання, звертаємося до залученого коуча. Блок 4. Відповіді на питання виглядять так. Якщо відповіді є, переходимо в блок 7. А якщо немає відповідей, або потрібно глибше вивчати питання, переходимо до блоку 5. Блок 5. Відповіді на питання виглядять так. Якщо відповіді є, переходимо в блок 7.
Якщо відповідей немає або потрібно глибше вивчати питання, переходимо до блоку 6. Блок 6. Відповіді на питання виглядять так. Якщо відповіді є, переходимо в блок 8. Якщо відповідей нема або потрібно глибше вивчати питання, звертаємося до залученого коуча. Блок 8. Усуваємо негаразди і формуємо правильні рішення на майбутнє. Якщо рішення є, переходимо в блок 7. Якщо відповідей немає, звертаємося до залученого коуча. Блок 9. Відповіді на питання виглядять так. Якщо відповіді є, переходимо в блок 11. Якщо відповідей немає або потрібно глибше вивчати питання, переходимо до блоку 10. Блок 10. Усвідомлюємо потрібний результат. Якщо рішення є, переходимо в блок 9. Якщо відповідей немає, звертаємося до залученого коуча. Блок 11. Відповіді на питання виглядять так. Якщо відповіді є, переходимо в блок 14. А якщо відповідей немає, або потрібно глибше вивчати питання, переходимо до блоку 12. Блок 12. Відповіді на питання виглядять так. Формуємо відповіді на питання, що і коли зробити. Якщо відповіді є, переходимо в блок 14. Якщо відповідей немає, або потрібно глибше вивчати питання, переходимо до блоку 13. Блок 13. Відповіді на питання виглядять так. Формуємо відповіді на питання, що і коли потрібно зробити. Якщо відповіді є, переходимо до блоку 14. Якщо відповідей немає, або потрібно глибше вивчати питання, звертаємося до залученого коуча. Блок 14. Відповіді на питання виглядять так. Якщо відповіді є, переходимо до блоку 17. Якщо відповідей немає, або потрібно глибше вивчати питання, переходимо до блоку 15. Блок 15. Відповіді на питання виглядять так. Якщо відповіді є, переходимо в блок 17. Якщо відповідей немає, або потрібно глибше вивчати питання, переходимо до блоку 16. Попередньо отримавши пояснення для себе, від себе чи від залученого коуча. Відповіді будуть такі. Блок 16. Відповіді на питання виглядять так. Якщо відповіді є, переходимо в блок 17. Якщо відповідей немає, або потрібно глибше вивчати питання, звертаємося до залученого коуча. Відповіді будуть такі. Блок 17. Блок 18. Блок 19. Блок 20. Блок 21. Далі вашій увазі пояснення, як застосовувати другий системний спосіб обліку коучингових питань. Робимо окремі коучинги з одного чи декількох питань та заносимо відповіді в табличку, в якій ведеться повний облік питань коучингу. Можна і в Excel. Є форма для обліку шаблон 608. Вона виглядить ось так. Зроблена так, щоб в будь-який момент часу можна було знайти будь-яку відповідь з будь-якого стовпчика, скориставшись фільтрами. Є фільтри. Наприклад, відфільтрувати питання блоку 9, які пріоритети. Є згруповані записи, що повторюються, внесення в базу яких дає можливість спростити заповнення таблиці. Наприклад, я вписуватиму слово «керівник» і воно автоматично вноситься системою. Цю допоміжну таблицю після заповнення можна сховати і відкривати тільки по мірі необхідності. Блок основної інформації про питання коучингу також після заповнення можна сховати, щоб було зручніше користуватися таблицею в момент заповнення інформації про результати коучингу. Є виділені для зручності питання маршруту 1, щоб зручніше було користуватися при спрощеному коучингу. Є поле дій для вказання дати виконання тих чи інших задач для наявності поденного органайзера. Ми можемо вказати 1.08.2021 року і потім за цією датою фільтрувати задачі і виконати дію. Є поле «Дата» для внесення дати виконання дії. Ячейки цього стовпчика налаштовані таким чином, щоб візуально бачити потребу в виконанні задачі. Наприклад, якщо сьогодні 27.07.21 і до виконання задачі 2 тижні, виконати заплановане на 8.08.21, то ячейка має звичайний вигляд.
Якщо до виконання задачі менше 1 тижня, виконання заплановане на 1.08.21, то ячейка має зелений колір, що звертає увагу на потребу найближчим часом реалізувати потрібну задачу. Якщо вказана дата виконання співпадає з сьогоднішньою датою, то ячейка буде жовтого кольору, що сигналізуватиме нам про потребу негайно виконувати потрібне. Якщо дата просрочки тиждень, то ячейка засвітлюється червоним, що символізує потребу в негайному виконанні. Далі йдуть колонки коучингу, які можна заповнювати датами проведення коучингу. І по кожному коучингу, який будь-коли проводився, потрібно вносити дані, а у разі потреби щось зробити, потрібно дату виконання вказати на вибір, чи в полі дії, чи даті задачі. Також питання коучингу можна копіювати і вносити нижче вказаних для можливості коучити різні питання. Зараз ви побачите, як може виглядати практично заповнена таблиця обліку другого системного методу заповнення. На прикладі вже раніше облікованого нами питання «Стати щасливим за 2 місяці». В ній робимо Ми свідомо розписали облік питань для самокоучингу без залучення сторонніх коучів, наставників, менторів. У разі залучення до коучингу інших людей додатково відповіді записуються в графи. Як це зробити? Пояснення, вказівки. Сам коучинг відбувається при цьому наступним чином. Якщо на питання в блоках 3, 6, 8, 10, 13, 15 ми не змогли самотужки дати правильну відповідь, ми це розуміємо, чи коуч це говорить, тоді ми ще раз пробуємо надати відповідь. Як це зробити? Протягом 1 хвилини. І якщо це не допомагає, то тоді наставник нам робить пояснення і дає відповідні вказівки. Якщо ж біля нас відсутній наставник, ми, розуміючи відсутність правильних думок, телефонуємо йому, роз'яснюємо питання і результати свого коучингу, озвучуємо свої кінцеві бачення, як це зробити. Вислухавши пояснення і вказівки, в подальшому записуємо їх у відповідні графи. Тут варто підсумувати дуже важливу деталь. Коучинг від ОС-7 дає впевненість в собі. Впевненість у собі. Впевненість і самовпевненість. Відповідає на питання, як бути впевненим в собі. І як стати впевненою в собі людиною. Саме тому варто робити коучинги та обліковувати їх результати. Тепер про перекладення запланованого в чек-лист для виконання. Все, що ми запланували, варто перекласти з листів обліку результатів коучингу в певний органайзер. Не може бути блокнот чи CRM. І про правила оформлення, заповнення блокнотів ми розкажемо в наступному 11 уроку коучингу. Або це може бути план дій, який буде ще і чек-листом, який буде вивішений в видному місці, та в ньому відмічатиметься виконання і тим самим забезпечиться краща виконавча дисципліна. Зараз ми говоримо саме про план дій. Перше. План дій робиться як для одного питання, так може й суміщати послідовний перелік задач для реалізації декількох одночасно питань. Зараз приклад приведений для вирішення одного питання. Стати щасливим за 2 місяці. Друге. В плані дій зазначається питання. Хто виконавець, період часу, підпис. Найголовніше – підпис. Людина повинна підписатися. Таким чином ідентифікувати свій план дій та взяти на себе зобов'язання до виконання. Для контролю виконання плану дій варто залучити контролера. Він також повинен поставити свій підпис, таким чином погодившись на таку співпрацю. Третє. План дій заповнюється, підписується і вивішується в видному місці. В холодильнику, на вхідних дверях до кімнати, на таблиці на робочому столі, на дошці оголошень для себе. Четверте. Шаблон включає пункти плану та задачі, що зробити. Просто вказуєте, що зробити. Рекомендований час на виконання – хвилин. На кожну роботу потрібно зробити хронометраж і вказати час виконання, щоб планування було правильним і щоб ви могли притримуватись запланованого режиму дня. Зверніть увагу на особливості роблення хронометража. Час на виконання
виконання певної роботи вперше завжди більше на 30-100%, чим після декількоразового повторювання. Тому хронометруйте і плануйте правильно. Як це зробити? Розказано в розділі «Планування», з яким можна ознайомитися або в книзі OS7, або на YouTube каналі. Сторінка, стопчик для зазначення вами, з якого документа чи сторінки ви взяли цю задачу. Адже вона, задача, могла бути попередньо спланована якимось планом чи коучингом. Варто вказувати, звідки взялася задача, щоб уявити, до чого вона, і довго не шукати. Планова дата виконання. Це запланована дата виконання. Контролер. Вказується контролер, з яким ви домовилися про співпрацю. Завжди варто мати контролера. Це обов'язково. Чому так? Роз'яснено OS7 в розділах «Сила волі», «Планування», «Звички». Ознайомитися можна в книзі чи на YouTube каналі. Буде контролер, ваша дисциплінованість і сила волі стане більш потужна, а результат найкращий. Тільки варто врахувати, що у вас з контролером протилежні задачі. Ви виконуєте, маєте бонус. Він ні. Ви не виконуєте, бонуса не маєте. Він має. Така мотивація для контролера може привести його до всіляких бажань зробити так, щоб ви не виконали. І він замість нагадувати вам, виконувати, мотивувати вас, змушувати, буде всіляко бездіяти і мріяти, щоб ви не зробили. І по факту невиконання просто констатуватиме факт невиконання і вимагатиме свій бонус. Але ваша ціль – зробити шлях до роблення. Це допомога контролера в нагадуваннях і мотивуваннях. Синергія від співпраці з вами. Тому, щоб в контролера не було розчарувань при 100% вашій виконавчій дисципліні, варто з ним обговорити і запланувати для нього окремий бонус у разі вашої 100% виконавчої дисципліни і досягнення вами 100% результату. Варто відразу домовитися, що ви команда і ваша сумісна ціль виконати. Бонус повинен бути від вас приємний і потрібний контролеру. Це якийсь подарунок. Якщо це гроші, то за тижневий контроль від 10 до 50 доларів. За місячний від 25 до 100 доларів. Не менше і не більше. Але для вас невиконання кожної задачі в грошах повинно бути відчутне. Це від 3 до 100 доларів. В залежності від величини задачі. Штраф за невиконання. Описано вище. Штраф – важлива складова для мотивування та знаходження сили волі. Відзнака за виконання. Важлива складова для мотивування та знаходження сили волі. Єдине, звертаю увагу, що відзнакою за успіхи повинні бути корисні речі. Додатково прогулятися, попити водички, підтягнутися на турніку, більше побути з дітьми. Геть не порадувати себе додатковим морозивом, цукерками чи бокалом пива. Щоб не було абсурду. Ми важко тренуємося, зганяємо вагу, втрачаємо калорії, а про досягнення такого негайно відзнакою чи винагородою поповнюємо їх і повертаємося до попереднього результату. Чи тренуємося розумово, а потім наїдаємо вагу відзнаками за успіхи в навчанні. Докладно про відзнаки в розділах «Сила волі», «Планування», «Підсвідомість», «Звички», книги OS7 чи в відео на YouTube каналі. Фактична дата виконання вказується виконавцем чи контролером за домовленістю. Запис відповідної людини є підтвердженням виконання чи невиконанням і є підставою отримання штрафу чи відзнаки. Результат – штраф чи відзнака. Вказується виконавцем чи контролером за домовленістю. Запис відповідної людини є підтвердженням виконання чи невиконання і є підставою отримання штрафу чи відзнаки. У разі необхідності ви можете завести додаткові колонки, в яких обліковувати штрафи чи відзнаки в грошах чи штуках. Робити це під себе. Наприклад, колонки для штрафів в доларах, колонка для штрафів в штуках, для грамів води та колонка штука для прогулянок. Варто кожному робити такий облік під себе у разі необхідності. Та й отримані штрафи і відзнаки відмічати.
Ми для зручності особливі задачі відмічали різними кольорами, щоб показати можливість кожному під себе робити зручний месенджер. Також зменшили табличку шляхом видалення строчок з 24 липня по 30 серпня. Це для вашої зручності. Ви в залежності від потреб базовий шаблон плану дій можете адаптувати під свої потреби обліку. Зробивши такий облік коучингових задач, ви організуєте виконання та наступне продуктивне обдумування. Для початку цього дуже достатньо. В подальшому варто вдосконалюватися і застосовувати спосіб обліку, який ми розкажемо в уроці 11. Але в будь-якому випадку базові шаблони будуть використовуватися і в подальшому, то їх краще вам мати. Створіть заплановані вам таблиці і використовуйте. Якщо ж ви хочете заощадити час і спростити собі життя, а ще зробити благородну справу і підтримати наш проект, ви можете переказати нам на карту символічний $1 чи еквівалент за алгоритм. Це оплата витрат на відправку та за послуги людям, які відправлять вам набрані в електронному вигляді шаблони алгоритму. Вкажіть номер мобільного, номер потрібного шаблону 608 чи 609 чи обидва і зручний месенджер. Призначення платежу виглядатиме так. Viber плюс 38, набір цифр вашого мобільного, шаблон 608 чи 609. Оплатіть, тим самим надавши нам дані для відправки. Ми направимо вам в робочий час замовлене протягом 30 хвилин після отримання платежу на карту. Як зробити замовлення, розписано в тексті під відео. Там же є приклад оформлення замовлення та посилання на роз'яснювальні відео. Ну і уподобайте відео та канал, жміть лайк, схвалюйте правильне коментами та поділіться відео в месенджерах і соцсітках зі знайомими. А щоб гордість за себе вас окриляла, за те, що прийняли участь в особливо важливій справі, можете ще й фінансово допомогти нашому проєкту. Нам це дуже потрібно, бо наш проєкт освітній та для суспільства і не організовувався фондами підтримки чи за державні кошти. Номери карток та рахунків внизу під відео. Сіємо добро разом! І обов'язково подивіться попередні наступні відеоуроки про коучинг, їх більше 30, і зробіть практичні вправи. Посилання внизу під відео. Також переглядайте для своєї користі всі нові відео на каналі, їх буде більше 500 теоретичних та 100 практичних вправ. Насолоджуйтесь корисним та робіть практичні вправи для себе. Пам'ятаємо, ви народилися бути визнаними, заможними, щасливими. А для цього потрібно щодня робити коучинг, аналізувати досягнення, формувати мотивацію і плани та упорядковувати плани. Навчіться коучингу і самокоучингу. Хай вам щастить, хай у вас буде успіх. Успіху!